Всем привет! Решил сегодня вечерком поколоть дрова, ну и подключил уже свій дровокол до мотоблока, який я зробив. От такий от винтовий дровокол, морковка така з маховиком. Маховик десь 20 кг стоїть, тут два шківа. Один менший, другий більший ще стоїть. Ну, більше він буде використовуватися, коли я куплю електромотор, і через електромотор для того, щоб іменно він розкалював здоровенні пеньки вже без всяких, так сказати, проблем. Ну, а поки що підключено до мотоблока отак. Через один. Звісно, одного я вам скажу. Ну так, собі буває, аж прокручується по шківу. Так що буває всяке. Ну, зараз покажу, може комусь буде інтересно. Хоча ця тема не актуальна ще поки що, ну нічого. Висота 4,5 см. Більше я не совітую робити, то що буває, тоді провертає і б'є по руках, по пальцях і так далі. Оце висота, при якій не страшно роботи з таким дровоколом. Ну, це лично моя така думка. Ну, ладненько, зараз запущу і попробуємо. Так, ну, така от роботка розминочна. Зараз вже візьму потовще, будемо колоти. Ну, якось так от тут виходить. І я ж кажу, якщо колиться іменно така не товста, то воно його не провертає отак. За счет того, що дуже морковка низько стоїть, плюс клиночок ще унизу є, то я ж кажу, робити на ньому не страшно. Тож я робив, був вище стояв, так, набагатенько. То пару разів, як провернуло по пальцях, так сказав, все, до свідання з тим дровоколом, то це зробив, поки що таких нюансів ще не було. Якось так. Ну, ладненько, продовжуємо працювати.
Ну, отак от розкалює вже більш такі більші пеньки. Ну, хорошо, отлічненько, дуже так швидко сидиш собі, не бігаєш, нічого цей. А роботка йде. Да, я знаю, багато хто там скаже, що я б тупором швидше там і так далі. Ну, це все таке. Ну, тобто я нікому нічого не кажу, не предлагаю, я просто показую такий от варіант. Тобто, кому нравиться, той робить і працює так само. Ну, якось так. Тож дуже багато таких було коментарів. Ну, а так, як в кого там, хто хоче ще таким поробити, то варіант, в принципі, отлічненький. Сидиш собі, я ж кажу, помаленьку, потихеньку, працюєш. Ну, якось так. Ну, зараз ще накидаю таких, може, потовще трохи і попробуємо ще їх колоти. Ну, це така робота їм над трубокольчиком цим.
Не знаю, мені лично нравиться. Звісно, одне мінус це, що він працює від мотоблока, і якось шкода самого мотоблока і цих великих оборотів. То це, звісно, да, тут є такий варіант. Ну, я планую зробити йому електромотор. І я думаю, тоді буде взагалі пушечка, такий дровокольчик. О, включив собі на кнопочку, воно тихенько собі работає, ти колиш і ніяких проблем. Ну, поки якось так. Поки що від мотоблока. Буває, пробуксовує отут на цьому шківі іменно, то що натяг спеціально я зробив невеликий, щоб якщо десь заклинить, щоб не було такої великої нагрузки на сам іменно мотоблочний мотор. Ну, а так, в принципі, отлічненько, бистро. Я не знаю, я так, в принципі, тупором і швидко і не порубаю дрова. А тут раз, ти не нахиляєшся, нічого, ти все контролюєш, то це все під рукою. Оцих замашок не треба, оцих нічого. Ти просто підставляєш, воно собі колить і... Ну, я не знаю, мені лично подобається. Ну, а ви ж вже оцінюйте самі для себе. Тобто, кому лучше тупором рубати, кому вже такий варіант більш понравиться. Все, отаке от було відео, така от була роботка. Всім спасибо за просмотр і всім пока.